Так, їду і пишу відео. Приїхав в село, 9 вечора, дзвонить кум, він ще дзвонив сьогодні днем. Зробив він коробку на тому У-25, якби все зробив, поїхав вертати картоплю і пропав тиск масла, давлення засвітилося, там залишилося пару рядочків, він такими обгорнув і з'явився легкий стук. Ну, звісно, трактор заглушився, загнали додому. Зараз ком дзвонить, розібрав практично все і не може знайти, чому пропало давлення масла. Я йому розказую, що шукаю редукційного клапана, а він, в принципі, він в мене такий, як я йому гвоздей в голову наб'ю, то він в мене робить. А як йому не пояснити, не розказати, що до чого, тоді він з професії він столяр. На столях. Просить приїхати, подивитися, що там, як там. Їду до нього, минут, ще через трошки небагато залишилося, приїду. Загально там через одне село він живе, кілометрів, може 15, небагато. І там це, буде час, то знімуся, покажу, що там, як коробку поставив, вже стоїть. Я так думаю, що вже не знов буде розібраний, тоді був з коробкою розібраний, зараз буде з мотором розібраний. І будемо дивитися, подивлюся, де той редукційний стоїть, подивимося, що там як. Що там з насосом, що там з приводом, що йому сталося. Добре, далі буде. Так, для архіва. Може кому пригодиться. Де той фільтр? Дально покажу людям. Не бачу. Десь у дрік. Ага. Так, УД-2. Стоїть фільтр такий о. Він фільтрує тільки надлишок масла. Отут регулювачний болт такий. І він регулює, це тепер редукційний, через скид зразу в блок масла. Регулює через отвір. Просто отвір перекривається більший і менший. В насосі два виходи, виходить, якби один перекриваєш, другий лучше качає. І якби цей болт тут крутився. Получається, він пішов по малому кульцові, через фільтр давився назад. Типу на мотор мало йшло масла. Чого не було на моторі давлення. Зараз ми зберемо і перевіримо нашу теорію. Так. І для общого розвиття покажу коробочку. От коробка стоїть. Сідушка. Так, сідушка. Одна коробка, друга коробка. Озоновська. Часи. Кум рычага врізав. І обгортачі чеплені. Повноцінна навіска з гідравлікою. Так, далі буде. Я навіть зазніму, блядь, як його? Істинний момент, блядь. Чекай, істинний момент, а що карбюратор, бензин треба підключити. А що, карбюратор що? Єдиний шланг не підключений. Запустити бензинку, карбюратор. О, я тобі навіть світло включив. Світло то, звісно, хорошо. Клум, не нервуйся, все буде добре. Я не нервуюсь. Хуже як є не буде. Це спешка. Ти кажеш, знайшов ремкомплекти в баті, так? А їбалися скільки, блядь. Ну. Це теж, блядь, було подивися в той ящик. Так лежить свій ящик, хай лежить, блядь. Там. Хуй його знає, що там ящичка, ні? А я вперше, ото як розкрутив, то зрозумів, що в того фільтр, блядь. І зрозумів, що я такого вже бачив.
Десь, да? Да. О, думаю. А думаю, що там гляну, блядь, того ящика. Я думав, що там фільтра якісь лежать. А там не просто фільтр. Просто все до нього було. Ах ти, блядь. Що таке? Короче. Это все хуйня. Система купиш. Хер где купишь. Если купишь, хоть продашь. Угу. Ах, ёб твою мать! Не, давление! Піднявся шток зразу, бля. Давай. Там масло не біжить? кум? Ні, все добре. Все добре є. Ніде нічого не біжить. Стоп, виліз! Тебе тараконить є? Бензин капає. А ти казав, от тобі вся причина, блядь.